Кінець листопада, а зима вже різко заявила про свої права. Знеструмлені села, заблоковані траси, сотні ДТП. Чимало лиха наробила негода з хуртовинами, ожеледдю та штормовим вітром, яка вдарила переважно по південних регіонах країни. На Одещині снігові перемети сягають 1,5 метра. На Київщині цілодобово працює спецтехніка. На півдні країни сильний вітер повалив дерева на 6 локаціях. Деякі попадали на дорогу, перекривши її. У низці областей оголосили помаранчеві. Ранчевий рівень небезпеки. Морози та снігопади паралізували рух транспорту на автошляхах у гірській частині Закарпаття та сусідніх областях. На перевалах працювали рятувальники. У низинних районах регіону морозно, але снігу немає. Трохи хурделило у неділю і в Ужгороді, але довго не протримався перший сніг. Знаєте, якщо по природньому, то дійсно радіємо, бо має бути зима, це така природня дезінфекція, і має бути сніг для наших аграрів, для посівів. Але знаєте, в душі трошки боляче від того, що хлопці на фронті, і така погода не дуже сприяє нашому наступу та і обороні. От так все. Дійсно радіємо, але в душі воно болить, чесно. Синоптики краю б'ють на сполох. Кінець листопада дуже примхливий. Мінлива погода триватиме до початку грудня. Хоча у низинних районах від завтра потепління. Щоправда, ненадовго. Різко зайшов холод із північного заходу. І цей холод викликав температури повітря навіть до 13 градусів морозу сьогодні вночі по високогір'ях області. У нас було по місту Ужгород -5. Але це ненадовго. Зараз температурний режим носить характер такого хвилеподібного. Холод, тепло, знову холод, знову тепло. На завтра ми вже очікуємо наступну порцію тепла. І температури повітря вже піднімуться в день від 0 до +5. Включаючи гори, тільки на високогір'ї температури будуть від 1 до -3 морозу. Нову порцію холоду прогнозують 30 листопада. Морози від 7 до 12 градусів. Морози від 7 до 12 градусів у горах, у низині до 7 градусів з позначкою мінус. А з 1 грудня знову потепління. Температурний режим, подібно хвилям, змінюватиметься на території краю. Погода буде протягом тижня дуже нестійкою, капризною, з дощами, з снігопадами, із замітілями, і на завтрашній день, вже на 28 листопада, ми передали штормове попередження. Завтра ми очікуємо практично сьогодні вночі, але це не сьогодні, це вже завтра. Вночі очікуємо снігопади по всій області, температури поки що вночі будуть від'ємними. Під ранок вони інтенсивності збільшаться, і завтра в день на зелені вони будуть вже переходити в дощ. Дощ, мокрий сніг. Опади будуть значними протягом доби. У горах великі снігопади та хурделиця. На високогір'ї вже оголосили штормове попередження на 28 та 30 листопада, а також на початку грудня. Небезпечні снігопади, дощі, переход у мокрий сніг, в дощ і так далі будуть супроводжуватися в гірських районах і ожеледицею на гірських дорогах, і ожеледдю, і наліпанням мокрого снігу, і складними відкладеннями на високогір'ї, і туманами. Тобто буде багато таких небезпечних явищ, погодних небезпечних явищ. Перевали треба буде чистити, будуть штормові попередження. Ну, ми дали зараз ожеледицю повсюдно. Військова адміністрація та рятувальники попереджені про негоду, а водіям краще утриматись від поїздок перевалами краю найближчий тиждень.